Оскільки небо над Україною наразі закрите, Укрзалізниця і ЮНІСЕФ допомогли нам організувати цей проєкт. Ми поїдемо у прифронтові міста і також деокуповані міста і повеземо дітям радості. На Святого Миколая, якщо хтось переживав раптом, що синчат немає, він не долетить до найвіддаленіших українських куточків, це не так. Миколая рятуємо, зробили спеціальний разом з ЮНІСЕФ потяг Святого Миколая, який доїде до тих точок, де дітки найбільше потребують на сьогоднішній день уваги. Це Донеччина, це нещодавно деокупований Херсон, це південь України, так само нещодавно деокупована Харківщина. Свято туди приїде, їдуть разом з цим потягом 30 тисяч подарунків, які ЮНІСЕФ зібрав. Це, до речі, не просто якісь солодощі, це подарунки, які розвивають. І ми зараз також в партнерстві з ЮНІСЕФ робимо цікаві такі дитячі зони по всіх вокзалах, вони всі про розвиток. А ще їде гарний настрій, їдуть аніматори, їде Святий Миколай. І ми віримо, ми евакуювали дуже багато людей, ми хочемо, щоб в них було класне, безтурботне дитинство, але багато продовжує жити там, на таких передніх рубежах, і важливо їх також не полишати. Тебе товар без хороший, будеш мати мірку жити. Я хочу побажати скорішої нашої перемоги, щоб люди вже були свободними, щоб вони радувались кожному дню, щоб дітки сміялися, і ми ні за кого не боялися. Будете завзяті такі бігати, дай Боже вам здоров'я.